Всім привіт, друзі! Буду зараз ремонтувати дозиметр радіометр пошук МКС-07 торгової марки Екотест. Бо у виробника, у майстрів дуже криві руки були. Вони думають тільки про себе, аби продати. А що буде в майбутньому про користувачів, клієнтів їхніх, вони не думають. Що і сталося з цим приладом? Він вийшов з ладу. В гарантійному ремонті відмовили, в платному ремонті відмовили, ну, сам виробник. Прийшлося самому розбирати, дивитись, в чому проблема. Значить, проблема тут вийшла банальна. Проблема в тому, що інженери, які його розробили, або люди, які збирали його, мають дуже занижене IQ порівняно з більшістю людей. Вони, значить, що зробили? Вони не використовували пайку. І через це прилад вийшов з ладу. Вони вирішили зекономити чи свій час, чи кошти на припої, я не знаю. Вони просто взяли ось такі металеві кільця, які навіть не блищать. Це типу анодований алюміній чи що. А може стальні. Вони матові, окислені якісь такі, полуржаві. Вони ними просто обгорнули кожен СБМ-20 і спаяли їх всі разом. От як бачите, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 штук разом спаяли. Ну так тільки, ну не знаю, дауни можуть зробити. Взяли кілечко. Причому вони, це не клемніки, на них нема ні болтків, нічого, це просто кільце. Дивіться, от я розігнув, пластинка металева і все. І відповідно вона не може затискати, сильно притиснути і тримати той СБМ-20, щоб контакт був міцний, не було дребізгу. І відповідно при любій вібрації, коли людина йде ось так, СБМ-20 калатав всередині оцих кілець. І був дребізг. І прилад це сприймав кожен дотик катоду, від'єднання його, як один імпульс фейковий. І відповідно були покази. Завищені фейкові, бред на дисплеї показувався. От. Чому в них, ну, вони пожаліли свого часу просто припаяти до корпусу. Зараз буду це робити. Значить, щоб це зробити. Аноди, до речі, ту саму помилку вони зробили в анодах. От, дивіться. Аноди вони також взяли металеву пластинку, її обігнули навколо анода. А ні, там ще якийсь клей капнули, гідоти, не повитирали після себе. Ага, це каніфоль або флюс кислотний. Вони капнули туди і спаяли цю пластинку. Самі аноди не спаяні. Вони також тут рухаються, можна легко ось це зняти. Воно не припаяне, воно просто затиснуте. От. Ну ці тримаються, ну, без, майже не хитаються, ну деякі тільки. Також бажано перепаяти. От. Ну тут можна просто зверху капнути зараз флюсу, припій і запаяти повністю цю пластинку з анодом. Вони цього не зробили. А тут повністю перепаювати. Значить, я зараз наждачкою зачухаю корпус. Як це робити? Якщо у вас такий самий прилад і перестав працювати, а він точно перестане у вас працювати, бо це сміття, зроблене як-небудь. Наплювати було виробникам на довговічність. Що робити? Берете наждачку. Ну, спершу відпаяйте. Берете паяльник, відпаюєте оці кілечка. Вони нікуди не годяться взагалі. Тут всі 8 СБМ-20 мають суцільний катод, тобто він має бути спаяний. Зачухуємо наждачкою
Кожен корпус зачухувати потрібно з краю, ось тут до зварного шва. Далі ближче до середини не можна цього робити, бо ви можете протерти сам катод, корпус, він дуже тоненький. Тому треба з краю зачухувати і паяти там. Так, розігрівайте паяльник і відпаюєте. Кільця. От. З них можете взяти хіба проводки, щоб спаяти ними всі ті СБМ-20. Вони вже тут залужені. Ну це потім. Давайте покажу, де саме зачухувати. От беремо наждачку. Зачухуєте ось тут з краю. До блиску. Зверху. Головне не розбити скло ось цю колбу. І так зачухали. І так кожен лічильник. Буквально пару секунд на кожен іде. Ті, що посередині, треба постаратися. От. Бокові можна під кутом зачухати легко. Все, зачухали. Тепер берете флюс кислотний обов'язково. Він має бути для нержавійки. І потрібно вам залудити. Кожен СБМ-20. Цей. Розігріваємо паяльник. Тут розігріти можете більше навіть, ніж зазвичай. Тому що потрібна швидка пайка, щоб не перегрівати СБМ-20. Так. Ну і все, ну і припоїм ось 60. Залужуєте це все діло. Швиденько ось так раз. Потерли все. Капля є оба. Достатньо одної каплі добре. І саме там, де ви до блиску зачистили, не в іншому місці. А саме там.
мало припою, ще берети має бути багато, не жаліти. Тут, щоб не відвалився потім прою. Так, там де мала капля припаяли, зберете ще флюсу. Ось тут, наприклад. І ще раз проходите. І ще має бути велика капля олова. Надійно має триматися. І має служити 10 років. А не рік-два, як виробник гарантію дає. Оце я про екотест. От, все. Можу показати, як це виглядає, як це має виглядати. Ось так. Залудили. На кожному, бачите, така велика жирна капля припою. І тепер все це разом спаяти потрібно. Це буде надійно. І не буде боятися, що окислів і так далі. Можна використати ці проводки або взяти інші свої. Давайте ось ці візьмемо. Для цього потрібно пінцет. Ну все, ці кільця викидаєте в сміття, або можете відправити на фірму Екотест. Вони всі свої вироби в Китаї роблять. Оця плата в Китаї виготовлена і зібрана. Корпус теж, напевно. Тут тільки скручують болтики вони у Львові. І все, припаюєте.
Так, вже температуру можна понизити. Ще раз флюсом змочуємо місце пайки. Не сильно змочуєте, так легенько. От, є. Перше можете припаяти, наприклад, ось цей дріт, який звідси йде. От завдяки пінцету це можна зробити. Ну все, от. Ідеально пайка міцна. Добре. Ну і так всі повністю. Обов'язково беріть проводок після пайки і тягніть його сильно, шарпайте, перевірите, чи надійно ви спаяли, чи він відірветься. Це обов'язково. Проводки також можете змочувати плюс. Припою побільше беріть.
Так, деякі проводки можуть бути короткі. Міряйте перед цим. От я змочую флюс в кожен дротик. Ну от. Все, майже всі спаю, ще один. Є. Все, всі спаяні ідеально. От можу показати. Починається звідси, пішло по кругу і до цього. Все. Всі 8 штук спаяні. Це надійно, ніколи не обірвається, не боїться вібрацій, на відміну від того, як було. Пайка є пайка, це вам не дротики, ось такі, які навіть не затискають, вони зверху болтаються. Так, ну отак ви можете легко відремонтувати. Все, після цього дротики ті викидаємо. І тепер що? Тепер залишилось, до речі, всі 3 БГ помістити. Якою стороною помістити, ви не знаєте, тут не підписано на платі. Як це перевірити? Ну, є відеорозборки, я розбирав дуже багато таких МКС-07 дозиметрів. Можете подивитись там, де був плюс, де мінус. І то, якщо не видно, бо свинцем ми не заклеїли. Ось тут саме дешевий клей-момент, такий дешманський, саме китайський для взуття. Плюс якось тут навіть вицарапали вони на свинцю. Зробили. Але від вібрації в цьому конкретному приладі він випав. Він ось так тут валявся, ось так все коротило, тут могло все згоріти взагалі. Бо ці ідіоти, ну, виробники екотест, вони його не закріпили. Вони його просто в ці зажими поставили і зверху каплею олова пожаліли капнути. Навіть китайці це роблять, вони ось тут зверху припаюють олово, ну, припоєм з флюсом. Екотест, ідіоти цього не роблять. Тому він вилетів і тут по всьому коротив. І тепер от невідомо, де анод, де катод на платі. Як це перевірити? Значить, під'єднуєте його, ставите будь-якою стороною спочатку, вмикаєте прилад, підносите потужне джерело і дивитесь на імпульси на дисплеї. Якщо ось так буде більше імпульсів, значить ви правильно поставили. Якщо ось так буде менше імпульсів набагато, значить, переплутали анод з катодом, плюс-мінусом. Ну, зараз це з вами і зробимо. Так. Добре, от наш блок. Індикація, управління. Вручуємо більше. Беремо.
дріт. Так, під'єднуємо. Надійно закручуємо. Ось тут гайку. Притискаємо всередину і ще докручуємо, щоб не було шату. І так само тут. Ну і встановлюємо хаотично. Ну давайте, де там плюс. От плюс позначений вверху. Давайте плюс зверху спочатку. Загорнемо свинцем. Хай буде плюс зверху. Замикаємо, дивимось. Ну, давайте піднесемо B8 від DP5 лутну до цього лічильника C3BG. Подивимось, що нам покаже. Підніс вплотну, поки нічого. Шістнадцять показує, 18, 19. Ось така геометрія. Рівно от метал ось тут по СБМ-20 іде. Ну, як бачимо, показує норму, нема ніякого перевищення суттєвого. Добре. Десять, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять. Тепер вимикаю, міняю місцями. Діваємо. Міняємо місцями нотка тут, ось так. Провернемо його, щоб свинець донизу був. Так, і знову вмикаємо. І підносимо. Та сама геометрія, бачимо, покази вже більші. Вже 17 зразу, 19, значить ми вгадали, це правильне положення. Тут покази більші. А ні, тепер зменшились. А ні, менше навпаки. Давайте ще раз перевіримо. Тут покази менші.
Вимикаємо. Від'єднуємо прилад. Так, і катод він має бути спільний всіх СБМ-20 і цьому С3БГ. Зараз перевіримо тестером. Хто я знаю, що вони там на платі робили. Так, від'єднали. Чому беремо звичайний мультиметр. Перевіряємо на коротке замикання. От. От дивіться, наприклад, два корпуси СБМ-20 будуть коротити. Це у них всіх спаяний суцільний катод. Так само тут. Один немає, бачите. А тут також немає, значить, що кремо немає. Значить, цей лічильник окремо в нього йде земля, окремо від всіх СБМ-20. Ясно. Ну так, будете знати. Тоді можна дивитись по платі. Так. Можна електростатичним вольтметром поміряти. Ну, він мало у кого є. Можете міряти і таким, в принципі. Так, дивимось, куди йдуть ці контакти. Це треба плату повністю піддівати. Будьте обережні, конденсатори заряджені, 400 вольт. Дивимось. Угу. Так, ось це анод плюс. Ось це 4 аноди. От, як бачите, від СБМ-20 йдуть транзистори, от, 4. П'ятий оцей транзистор, він йде на анод С3БГ. Він пішов в нас... Так, давайте перевіримо. Угу. От, а це катод... СБМ-20. Він йде через конденсатор на землю. От. І пішов далі через цей діод. Туди. Значить, оце в нас катод. Мінус цієї сторони. С3БГ. А це анод. Він йде, от, прошу, на цей транзистор. Добре. Це плюс. Плюс у нас ось тут вверху. Плюс. Ось тут. Тому зараз ми як переставили, покази були менші. Бачите, ми плюс вниз поставили. Міняємо. Плюс мав би бути вверху. Зараз ще раз в цьому впевнимось з вами. Давайте впевнимось. Моїм методом по платі я вже подивився. Плюс зверху, ось тут. Я зніму фольгу, щоб краща реєстрація була частинок. Так, ще раз на платі дивимось. Плюс дійсно ось тут. Вверху плюс. Ано, все. Якщо так, вверху. Ставимо неправильно. Або ні, давай, ну да, ставимо спочатку неправильно, от, переплутали. І ще раз під'єднуємо, дивимося на дисплеї, що буде, якщо ми переплутали анод з катодом.
вмикаємо. Дивимось, що в нас 12 показує. Давайте B8 піднесемо, от без свинцю, оголений C3BG. Подивимось, що покаже нам. Зараз навпаки, неправильно ми під'єднали його. До речі, виробник міг спеціально його поставити неправильно, переплутати катод з анодом, щоб збільшити поріг вимірювання C3BG. От, щось фіксується навіть. 14, 15, 16. Більше 16 немає. 15. Ну от, максимум. Сімнадцять максимум, ні, 20 є. Було 20 навіть. Добре. Тепер вимикаємо, ставимо правильно, так як по платі. І от, до речі, оце от невідомо, як знати. Виробник міг спеціально поміняти місцями анод катод, щоб збільшити поріг вимірювання. Хоча цей лічильник і так витримує короткочасно до 900 рентген на годину. Але реально виробник міг так зробити. Щоб збільшити поріг вимірювання. Так. Поріг за шкалу. Так, а тепер вимірюємо. Поставив як по платі. От плюс зверху, як бачите, підносимо. І чекаємо. Шістнадцять. Да, так зовсім непомітно. Воно все зливається з SBM20. Ну, тоді буду зараз відпаювати. Відпаяю катод суцільний у всіх SBM20 ось тут. І з них імпульси не будуть приходити взагалі. Будуть приходити імпульси тільки C3BG. Ми будемо бачити результат. Тоді ми дізнаємось. Чи він працює взагалі. Можна іншим дозиметром перевірити, до речі.
Так, давайте перевіримо іншим дозиметром. Під'єднуємо правильно. От. Так, і перевіряємо. Так само до 8-го достатньо буде для перевірки цього лічильника. Зараз ми його легко, швидко перевіримо. От. Обнуляємо. Підносимо.